Добрий день. Вавчерна програма товариства Червоного Хреста України міста Ужгород. Скажіть, будь ласка, ви особа з інвалідністю першої чи другої групи? Волонтерка Червоного Хреста з самого ранку на телефоні. Дівчина приймає записи від ВПО з інвалідністю першої та другої групи, що проживають в Ужгороді. З 6 березня організація видає переселенцям ваучери на придбання продуктів та речей першої необхідності у мережі одного з супермаркетів міста. На сьогоднішній день це як стартовий етап. Він стартував з міста Ужгорода. І йде мова про осіб, які є особами з інвалідністю першої, другої груп і згідно довідки реєстрації зареєстровані в місті Ужгороді. Сама ця програма, вона реалізується у співпраці з австрійським Червоним Хрестом за фінансової підтримки однієї з міжнародних організацій. От і просимо всіх звертатися, хто має право на отримання такого сертифікату. Видачу ваучерів волонтери Червоного Хреста проводять у приміщенні міської ради. Такий конвертик, він заклеєний, в ньому знаходяться ваучери на якусь суму. За цим номером ці ваучери занесені в комп'ютер. По номеру ваучера можна зразу знайти і по цьому номеру конверта, який саме ваучер отримує особа. Видається одноразова допомога за 3 місяці, по 2200 на місяць, всього на 6600. При прийомі дзвінка ми називаємо, які нам потрібні документи, щоб вони з ними підходили. Пані Богдана із Київщини в Ужгороді проживає з березня. З довідкою ВПО про інвалідність та паспортом якраз прийшла отримати свою допомогу. Така карточка, вона буде в касі стирати оце покриття і вже вона буде йти як 500 гривень. Дійсно, така допомога є актуальною, тому що людина може прийти до магазину і вибрати те, що саме їй потрібно і те, що вона вживає, а також, наприклад, що стосується там засобів гігієни. Я, наприклад, алергік, і я не можу користуватися чим завгодно, тому що в мене алергічна форма бронхіальної астми, і я підбираю тільки те, що, наприклад, мені підходить. Отоварити ваучери можна тільки у мережі одного із супермаркетів. Витратити їх переселенці зможуть до грудня та тільки в Ужгороді. Наразі акція діє тільки тут. Кількість конвертів лімітована, тому тим, хто потребує допомоги, слід поквапитись. Отримати ваучери можна до кінця березня. Їх видають після попередньої реєстрації за номером телефону 050 555 81 08.